Доброго ранку. Служба новин Суспільного мовника «Поділля-Центр» продовжує розповідати про події четверга, 20 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. 89 сімей загиблих учасників антитерористичної операції та операції об'єднаних сил з Хмельницького отримають повну компенсацію за житлово-комунальні послуги. Про це повідомив начальник міського управління праці та соціального захисту населення Слов'ян Воронецький. Є сьогодні державний бюджет на житлово-комунальні послуги. Вони в межах норм споживання мають 50%, і ми на останній сесії винесли теж по сім'ям загиблих 50% додаємо, і це буде 100%. 50% дає державна програма, і 50% даємо по місцевій програмі. Слов'ян Воронецький додає, сім'ям загиблих та колишніх учасників антитерористичної операції та операції об'єднаних сил із міського бюджету виділили 19 мільйонів гривень на матеріальну компенсацію. У Полонному готується до офіційного відкриття комунального консультативно-діагностичного центру. Належить цей заклад вторинної медичної допомоги об'єднаній територіальній громаді. Тут працюють 5 лікарів. Про це повідомляє виконуюча обов'язки головного лікаря центру Людмила Святська. За її словами, усі маніпуляції в центрі безкоштовні. Реформа на вторинній ланці запускається з другого кварталу наступного року, а ми вже до неї готові. Центр розташовується в колишньому третьому корпусі Центру первинної медичної допомоги. Кошторисна вартість реконструкції коштувала, за словами заступника голови Полонської ОТГ Віктора Яськова, 1 070 000 гривень. 500 тисяч – субвенція на соціально-економічний розвиток, решта суми з місцевого бюджету та спонсорські внески від місцевих підприємців, каже Віктор Яськов. Діагностичне обладнання коштує понад 2 мільйони. За словами заступника голови ОТГ, центр офіційно не відкрився, але спеціалісти вже тиждень як приймають перших пацієнтів. Потреба була, тому що недостатньо старе дуже обладнання. Ми часто стикаємося з тим, що нас просять допомогти в ремонті датчиків, обладнання, і розуміли, що те обладнання, яке було поставлено десяток років назад, воно вже свій ресурс відпрацювало. Треба було орієнтуватись на сучасне нове обладнання імпортного виробництва. І ми розуміли, що недостатньо послуг, тому що знали, як люди відносяться до цього питання. Розуміли, спілкувались і бачили, що люди підуть сюди. Сьогоднішній приклад, коли ми кожен день тут зустрічаємо масу людей і вже запис людей до 12 січня. Лікар ультразвукової діагностики Сергій Дарманський каже, такого обладнання в районі більше немає. Дуже приємно на ньому працювати, якість зображення дуже висока. Ми бачимо більше, ми бачимо ширше, ми бачимо те, що раніше тут не бачили в районі. Є опція, так називаємо еластографія, яка дозволяє визначати щільність тканин. Ми можемо зразу робити диференціальну діагностику в плані злоякісності і доброякісності утворень, які там молочні залози, поверхневі скроти, щитовидні залози. У Хмельницькій обласній філармонії підготували святкову концертну програму «Happy New Year – концерт 2019». Про це повідомив диригент естрадно-симфонічного оркестру Сергій Рабійчук. За його словами, у концерті звучатимуть відомі новорічно-різдвяні мелодії та пісні у виконанні артистів філармонії. Концерт розпочнеться о 18:30. Солісти нашої філармонії будуть співати, заслужений артист України Микола Довгальов, лауреати міжнародних конкурсів Ольга Бакумова, заслужена артистка України скрипалька Майя Оніщук, Віктор Шайда, Дар'я Коневега, Дар'я Сохрякова, Марина Клишната. Буде звучати традиційна музика новорічна, різдвяна. Це такі відомі пісні, всім улюблені, як «Тиха ніч», «Джингл Беллс», такий цей танок. Діти наші дуже люблять, і не тільки наші, а в всьому світі це звучить. І Володимир Івасюк буде «Я твоє крило» новорічна пісня, і Щедрик Леонтовича в такій роковій обробці в оркестровому виконанні. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 13:30, тож до зустрічі.